ICM – Міжнародний благодійний фонд, створений групою лікарів та професорів у Франції, 12 травня привіз 20-тонну машину гуманітарної допомоги до Славутича. Перед початком роботи наші багатодосвідчені волонтери-вантажники подякували фонду. А дякувати було за що. Розвантажувати довелось близько 2 годин. До складу гуманітарки входили борошно, колотий горох, поживні суміші, туристичні консерви, равіолі, паста, підгузники і даже ковдр. Всього понад 5,5 тисяч одиниць різновагової продукції, тож без перекуру не обійшлося. Наступного дня керівник та засновник благодійного фонду ICM Крістіан Карер, який також брав участь у цій поїздці, попросив показати йому нашу лікарню. Міжнародний фонд медичного співробітництва ICM вже понад 16 років надає медичну та фармацевтичну допомогу країнам Центральної та Східної Європи. З моменту створення фонду його діяльність поширилась на кілька сотень лікарень та державних установ України. Крістіан Карер вирішив переглянути нашу лікарню з метою подальшої співпраці у постачанні медичного обладнання. Розмір приміщення нашої лікарні Крістіана вразив. А ось деяке обладнання викликало здивування, який він потім зізнався, начебто у музеї побував. У нас єдина проблема – це в настоящий момент тільки включення, тому що це нові стандарти і все. Європейські стандарти. То оборудовання, яке в 90-х роках, ну, Совєтського Союзу, да, осталось. Ну, ми його зараз увидимо. Так, це контраст на всьому Україні.
Все, все, красно. Что маємо, то и маємо. Да, работает, работает. Да, ну, ну, конечно, показатели не те. Сколько экзамен дали, дай-ка. Нет, не вижу. Никогда. Специалисты у нас... Специалисты высококлассные, фактически по всем направлениям. Все направления закрыты. То есть они опытные, хорошие, которые прошли война, которая называлась Чернобыль, война. Это и это показало, что фактически весь персонал достаточно. А ось финал цієї зустрічі екскурсії вразив вже нашого медичного директора лікарні та мера міста. Не ожидал. Не ожидал. Чесно, ми не знали. Мабуть, цього ніхто не очікував. З машини достали УЗІ останньої моделі преміум-класу. Вартістю, боюсь помилитися, але точно більше 2,5 мільйонів гривень. Не ожидали. Ми ніхто не знав. Да. Наш, наш подарок. Ми не ожидали такого подарка. Вы были в больнице, вы видели, что есть желание у людей работать, вы видели, что у нас есть желание ее все-таки возрождать и делать современной, хорошей больницей. Конечно, война все поменяла нам. Все планы рухнули, их теперь нужно писать сначала. Но мы видим ту поддержку и ту помощь, которую оказывают нам европейские страны. Это донор американский здесь, на Украине, и много-много работает на украинский. Это действительно поможет нашим людям получать более качественные медицинские услуги. Огромное вам спасибо. Спасибо. Я в шоке. Да, от подарка я в шоке. Вы знаете, я не могу, я не знаю как. Я уже 10-й раз говорю спасибо, ну это неописуемо. Я не ожидал, честное слово. 90% присутствующих здесь не ожидали. Не, это для меня это шок. Оце був подарунок так подарунок. На налагодження нового, а не БУ, що важливо, обладнання, піде тиждень або два. І остання американська модель УЗІ почне працювати для Славутича. А у фіналі зустрічі Крістіан відзначив Славутич. Да, дуже хороша атмосфера. Це дуже, дуже красива. Очень красиво. А оборудование как в музее, я так понимаю, в больнице? Да, да. Но ваш мэр очень хорошо и надеюсь, много-много нове-нове еще оборудовано. І пообіцяв, що співробітництво Славутича з Міжнародним фондом медичного співробітництва ICM буде продовжуватись.